майбутній факел, за допомогою цього факела буде спалено сьогодні опудало Путіна. На бритві уже всім. У всіх одне бажання. І день сьогодні гарний. Сьогодні навіть був знак такий, я вже виставив. Сьогодні прилетіла пташка жовта, це дятел такий. Сьогодні вперше, через ну, десь років 5 він не прилітав. Він прилетів і стукав по залізу. Виклав відео. Факел.